добрий день, шановні підписчики, а також гості мого каналу. Сьогодні в нас чудова погодка, вирішили трошки прогулятися і покажу вам сьогодні те озеро, яке я вам показував раніше у своїх відео, яке знаходиться в кінці нашого городика. Ви бачите, мостики у нас такі зроблені для риболовлі. Цей ставочок дуже гарно і добре зариблений, є щучка, товстолобік, корпик, карапець, пробачте. Ось наш понавиставляли наші рибаки щоколовочку, тільки на якому знаходимося ми. От наші рибасюрики поробили такі підставочки для того, щоб можна було встановляти, ну, або удочки, або спінінги. Озеро дуже здорове. Репчик. Наш зірюганчик. Басяк наш. Здорів. Іди сюди. Іди сюди. Сидіть, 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 я сказав. Лежать. Гуляй. Гуляй. Погодка просто бомба сьогодні. Ставочок наш дуже-дуже великий. Зараз будемо йти далі, покажу вам краще. У нас такі тут тропиночки для прогулочок. Красота. Сьогодні будемо дихати свіжим воздухом. Будемо відпочивати від аміаку. Такі ще мостики зроблені для риболовлі. Тарзаночка. Народ купається влітку. Зовсім поруч ще один мостик зроблено. Ну, тут, в принципі, поставочку їх дуже-дуже багато, тому що в літню пору року дуже багато рибаків сюди приїжджає. Ще один помостик зроблено. Біля нього також зроблена тарзаночка. Народ різвіться. Там он, подивіться, ще один мостик. На тій стороні. Там також декілька мостиків. На тій стороні мостик. І отам он дуже-дуже класно ловиться рибка. Там у нас якраз поворотик. Глибока місцевість, на спінінг щучка йде просто бомба.